Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 6 вересня Кремль хоче розбомбити Україну до тотального блекауту, пише Велта. Видання пише, що якщо масові обстріли триватимуть і надалі, мільйони людей зіткнуться з тяжкою зимою, оскільки відключення будуть скрізь. Видання уточнює, що Київ вже готується до такого сценарію, але найближчі місяці в Україні та надалі не вистачатиме систем ППО. Після вибухів у Києві з'явилася інформація про те, що Путіна вивозять з Москви. Сьогодні ввечері вночі буде потужна масована атака по Україні. Джерела повідомляють, що Залужний Сирський знає всю інформацію та вміло маскує всі наші стратегічні резерви і сили. Ворогу нічого не вдасться, проте потрібно бути дуже і дуже обережними. Колишній керівник, речник Юрій Ігнат припустив, що РФ може показати свою міць у відповіді на події, які сталися в Курській області. У мене інформації немає, інформацію можуть мати наші спецслужби, які цим займаються. Можна лише припускати, що духовні скрепи Росії спрацюють, а їм треба щось власному народу довести, показати ту саму міць російську. Вони традиційно можуть це зробити, як вони це зроблять завжди, сказав він. Видання Financial Times, посилаючись на дані розвідки країн-членів НАТО, повідомило, що РФ накопичує літаки та гвинтокрили поблизу російсько-українського кордону. Видання припустило, що таким чином російські винищувачі можуть атакувати Україну одразу після ударів по Кримському мосту. Сьогодні вночі буде задіяно понад 200 пілотів за сумарним пуском ракет до 100, пишуть телеграм-канали з посиланнями на видання. Закликаємо, реагуйте на тривоги. Російські війська випустили вранці 26 серпня по Україні 127 ракет і 109 ударних дронів, із них 102 ракети 99 БПЛ збито, повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. За його словами, збито по одній крилатій ракеті Х-47М2 «Кинжал», «Іскандер-М», КН-23 і Х-22, 99 крилатів ракет Х-101 «Калібр», керованих авіаційних ракет Х-59-69, а також 99 ударних БПЛА «Шахед-131-136». Крім того, кілька одиниць БПЛА локально втрачено на території України, ще два перетнули державний кордон з Республікою Білорусь, значив Олещук. Унаслідок масованого ракетного удару загинули 7 людей, ще 47 постраждали, серед постраждалих – 4 дітей. Загалом ліквідовано 22 пожежі. Українців попередили, що тепер можливі перебої зі світлом та аварійні відключення електроенергії. Введено графік аварійних відключень як для звичайних споживачів, так і для об'єктів промисловості. У Київській області постраждали 4 людини, серед яких одна дитина. Руйнування зафіксовано в усіх 7 районах області. Зафіксовано пошкодження енергетичних об'єктів. Понад 40 будинків, 5 автомобілів, складських приміщень, гаражів, парканів. Столицю України Росія намагалася атакувати 15 ударними дронами. Також російська армія запустила в бік Києва ракети, і вони заходили групами з кількох напрямків, однак обійшлося без руйнувань і постраждалих. Якщо говорити про крилаті ракети, то вони заходили на Київ групами з різних напрямків, зокрема за допомогою складних маневрів. Дуже щільними групами під час цієї атаки крилатими ракетами ворог також запустив по столиці балістичні ракети, зокрема аеробалістичну ракету «Кинжала». Системи і засоби протиповітряної оборони було знищено приблизно 1,5 ракет, повідомив спікер Київської міської адміністрації КМДА Михайло Шаманов. Пошкоджено 2 енергооб'єкти. Російські окупанти ударили по Київській гідроелектростанції у Ужгороді. Відео з наслідками опублікували у соціальних мережах. Інформацію про удар прокоментував керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Щодо греблі Київської ГЕС, загроз немає. Зруйнувати її ракетами неможливо. Порівнювати з Херсонщиною знищені росіянами Каховської ГЕС не варто, там був підрив зсередини. Росіяни інформаційно використовують цю тему для нагнітання паніки не більше, наголосив Коваленко. 3 людини постраждали внаслідок російської атаки на Івано-Франківську область. Там зафіксовано влучання в об'єкт інфраструктури. В Сумському регіоні від удару опинилася залізнична інфраструктура, поранено помічника машиніста. У Житомирській області загинула жінка, постраждали ще 3 людей. Пошкоджено житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. У регіоні ввели аварійні відключення електрики. Також виникли перебої з електропостачанням у Львівській області. Там російська армія атакувала кілька об'єктів критичної інфраструктури. Один чоловік загинув, ще одного вдалося врятувати з-під завалів у Дніпровському районі Дніпропетровської області. Через влучання по дачному кооперативу там пошкоджено близько 2 десятків будинків, ще 2 зруйновано. 3 людини поранені в Миколаївській області. Внаслідок падіння боєприпасів та їхніх уламків виникли пожежі в Первомайському та Миколаївському районах. Через обстріл виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури в Запорізькій області. У Луцько-Волинської області пошкоджено об'єкти інфраструктури в
Одеській області поранено 4 людей, серед них 10-річна дитина. Повідомляється, що внаслідок падіння уламків ракети також пошкоджено приватні будинки та велику кількість автотранспорту. Також у Одеському районі спостерігаються збої в електропостачанні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!